Батьки 4-річної Кіри розлучилися кілька років тому. Мати дівчинки якийсь час топила самотність в алкоголі, а потім зійшлася з іншим. Відтоді сусіди часто чули крики дитини, а на її тілі помічали синці та подряпини. Мама вроді випивала, а батько це ж прийомний, це ж не рідний. Всередині серпня, вочевидь після чергового виховання кулаками, Кіра знепритомніла. За версією відчима, дівчинка потяглася до полиці, щоб дістати води. Але конструкція відірвалася від стіни і впала їй на голову. А потім ще й за зламані меблі чоловік дав падчерці кілька ляпасів. Згодом дитині стало зле, довелося викликати швидку. Втім, люди називають цю версію брехливою, адже мала потрапила до лікарні у стані коми вже через 3 доби після інциденту. 15 серпня, за інформацією поліції, дівчина отримала ушкодження вдома. І лише 18-го, це середа, четвер, п'ятниця, і лише в суботу дівчина потрапила до лікарні з такими ушкодженнями. І, за словами медиків, її вже привезли бездиханно. Гроші на лікування Кіри збирали місцеві активісти. Вони відвідували дівчинку в лікарні, де поруч із дверима реанімації чергували лише рідний батько та дідусь. А ось мати, кажуть люди, долею скаліченої доньки не дуже переймалася. Мать була тут, в реанімації, за Кривий Рог не можу вам відповісти достовірно. Врачі сказали, що вони її не бачили. Вона дзвонила, на що сказала, що не переживайте, ініціативна група приїде і купить лікарства. Дівчинка пролежала 1,5 тижня в реанімації Жовтоводської лікарні. Була нетранспортабельною. Наприкінці літа її з набряком головного мозку все-таки наважилися перевезти до медзакладу в Кривий Ріг. Утім, малій пацієнтці ліпше не стало. За кілька днів серце Кіри зупинилося. Її слухання на комірі, звісно, що вона була в неудовлетворительному стані, тяжелому, правильно. За фактом загибелі дівчинки в поліції відкрили кримінальне провадження, призначили експертизи. Втім, поки нікого не затримали. Кажуть, отчим і мама ходять свободно, потім ніхто не буде. Чи ходять через того. У поліції підтвердили, що фігурант у справі має з'явитися з дня на день. Утім, хто саме – таємниця слідства. Тобто найближчим часом поліція має висунути підозру відчиму дівчинки? Зараз я вам не можу сказати, кому саме, однак поліція робить все можливе для того, щоб винні по цій справі понесли покарання. Тож слід чекати, що крім відчима, до відповідальності можуть притягти і недбайливу матір померлої дівчинки. За завдання тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили смерть дитини, винуватцю загрожує до 10 років тюрми. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.